У той час, як наші воїни захищають країну зі зброєю в руках, українська держава докладає чималих дипломатичних та зовнішньополітичних зусиль, аби не лише добитися розширення воєнної, економічної та політичної підтримки, але й закликати світ ефективно боротися з агресорами будь-де і будь-коли. У вересні 22-го року на сесії Генасамблеї ООН Володимир Зеленський вперше представив світу формулу миру, дипломатичну ініціативу і платформу, метою якої є не тільки справедливе завершення розв'язаної Росією війни, але й коригування механізмів світової системи безпеки. За півтора року до формули миру приєдналися понад 80 держав, а 10 пунктів, озвучених президентом Зеленським, викликали у світових столицях різні реакції – від щирої підтримки до різкої критики та альтернативних пропозицій. І ось за 8 тижнів, 15 і 16 червня, лідери і представники близько сотні держав зберуться на швейцарському курорті Бюргеншток на перший інавгураційний глобальний саміт миру, аби, за словами президента Зеленського, побудувати мапу подальших кроків щодо закінчення війни. Добрий вечір. Продовжуємо марафон «Єдині новини». В ефірі «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні говоримо про українську формулу миру і про прийдешній глобальний інавгураційний саміт миру, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Що саме відбуватиметься? Яку роль на міжнародному саміті буде відведена саме українській формулі миру? І головне, чи приведе формула миру до миру? Ну і говорити про це будемо з гостем у студії. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, добрий вечір. Дуже радий вас вітати в студії. Отже, пане Михайле, перше, напевно, що, мені здається, що варто глядачам нагадати деякі основні, ну, якби тези про формулу миру українську. І я би хотів спочатку запитати вас, ну, якщо ви, звісно, можете розповісти, як вона з'явилася? Звідки прийшла ідея? Чи вона була до повномасштабного вторгнення, чи з'явилася вже після? Вона не була точно до повномасштабного вторгнення. Тому що формула Штайнмайєра, пам'ятаєте? Так, да, формула Штайнмайєра, ми пам'ятаємо Мінські угоди, Нормандський формат, які, так, до речі, привели до... Це були фатальні помилки, на мій погляд, які привели до тієї ситуації, в якій ми знаходимось, і які точно не треба повторювати. І президент Зеленський інтуїтивно все це оцінював правильно. Ми побачили, що поступово з'являється багато пропозицій дивних, щодо давайте все ж таки там дипломатично, політично-дипломатично, як люблять говорити, да, приведемо до фіналу цю війну. Тобто до якого фіналу? А давайте ви капітулюєте перед Росією. Тільки це говорилось, ну, проведемо переговори і будемо щось там віддавати, угу, а замість цього отримуємо там мирні можливості, ну чи мир як такий і так далі. Для того, щоб зменшити кількість отаких посередницьких формул, які точно не про мир були, а про капітуляцію, президент запропонував: давайте ми зафіналізуємо своє бачення, що таке, перше, війна, що таке мир, і що таке справедливий фінал війни, і як можна прийти до миру з урахуванням, що робить Росія в цій війні. Вона ж не тільки атакує територію України, вона також обнулила міжнародне право, вона також обнулила такі безпекові контури, як ядерна безпека, тому що ви ж бачили, що вона робить з глобальним договором про ядерне стримування. Що таке продовольча безпека, енергетична безпека, регіональна, ну і глобальна. Тобто, тому що фактично, ми сьогодні... вся структура безпеки, яка була після Другої світової, Росії перекреслила. Але я навіть такі маленькі окремі штришки, які ми сьогодні бачимо. Дивіться, йде дискусія, чи треба атакувати, наприклад, нафтопереробку російську, тому що це буде впливати на глобальний енергетичний ринок. Ну, це трошки дивно звучить, так, тому що нафтопереробка... Особливо для українців. Особливо для України і особливо в рамках міжнародного права, тому що, так, ви маєте право і навіть обов'язок знищувати інфраструктуру забезпечення війни, як такої. Так ось, для того, щоб не було цієї розмитості, оцієї, я, вибачте, скажу так, шизофренічності, з точки зору, що всі будуть говорити, давайте переговори про мир, а на самій справі це буде переговори про капітуляцію. Щоб цього всього не було, зафіксуємо, що таке справедливий мир. І тоді з'явилась формула миру. І, до речі, для назви там важливий ключовий пункт номер 6. Це пункт, який чітко говорить. Для того, щоб говорити про мир, треба, щоб Росія залишила територію України у спокої. Щоб... від військ.
так, да, вивела всі свої війська, територіальна цілісність, суверенітет в повному обсязі, повернення до міжнародного права і так далі. Це було зафіксовано, а окрім того, що було цікаво іншим країнам, які безпосередньо не розуміють, ми ж говоримо про широкий спектр країн, не тільки які займають безпосередньо проукраїнську позицію, коаліція проукраїнська, а також країни нейтральні, які ну не зовсім розуміють і природу війни, абсолютно, і що там відбувається, географічного їх абсолютно це не хвилює. Так, але так, щоб вони розуміли, чому важливо в цій війні правильну крапку поставити, фінальну крапку. І тоді були туди добавлено екологічна безпека, енергетична, ядерна, безпека, продовольча, все, що стосується, на глобальному півдні, все, що зрозуміло на глобальному ринку, тому що і сьогодні, до речі, дивіться, сьогодні були засідання G7. Так. Що вони говорять? Вони говорять, що Росія має припинити війну, тому що це суттєво, окрім всього іншого, що вони сказали про війні, вони говорять, що це суттєво впливає на глобальні ринки, розриває торгівельні ланцюжки, там впливає на ті-то інші ціноутворення і так далі. Це ж про це і є формула миру. Тобто пан Зеленський інтуїтивно набагато раніше зафіксував наслідки агресії Росії, що це буде суттєво впливати на глобальні простори. Ну і власне в цьому і полягає глобальний вимір або глобальна рамка формули миру. І ті слова Зеленського, президента Зеленського, котрі він сказав під час звернення до Генеральної асамблеї ООН, да, про те, що ця формула для всього світу. Більше того, тут дуже важливо. Да, він все, ви абсолютно праві, але я хочу сказати про трошки інше. Дивіться, якби Україна не мала тієї суб'єктності, яка вже напрацьована і президентом Зеленським, і Україною, і Збройними силами України, то тоді б ніхто не чув, що ви говорите. Яка формула миру, яка Україна? Це була проблема України, тому що ми були набагато меншими, ніж мали бути на глобальному ринку. І чому нас не сприймали як окрему суверенну державу? І чому, до речі, експансія Росії 2014-го привела, до речі, до абсолютно, скажімо так, антиукраїнських мінських угод, ну які враховували інтереси тільки Російської Федерації і не враховували інтереси України взагалі. Ну, фактично, це була декларація про захоплення, не знаю, деколонізацію. Це по суті капітулянські угоди, але дуже важливо, тому що ніхто не бачив суб'єктності України. Сьогодні є величезна суб'єктність України, і тому Україна може ініціювати перегляд великої кількості глобальних правил. Про що формула мова? Але ви ж забуваєте, була ще кампанія «Нічого про Україну без України». Да, і але тут це теж було це закликання сьогодні до суб'єкту. Сьогодні точно немає нічого про Україну без України. Навпаки, Україна ініціює багато питань. Але для мене важливіше інше. От саме формула миру сьогодні говорить, що дивіться, це ж не про Україну вже, не про територію України, не про кордони суверенні. Ні, це про інше, про ті правила, в яких ви будете жити чи не будете жити. Чи ви добровільно відмовляєтесь від міжнародного права, ну, як один із елементів оцих глобальних правил, чи все ж таки ці правила будуть. І так далі. Тому формула миру набагато ширша, і тому її так обговорюють, і тому дійсно її чують, її бачать, її аналізують. Так, не всі готові вже погодитись відразу. Чому? Тому що треба сказати, ну, Росія – це не суб'єкт. Ми не маємо враховувати тільки інтереси, як це було звично для всіх, тільки Росії, тому що це наддержава, вважалося. Це Росія, а отут російська, значить, орбіта впливу, територія впливу. І так далі. Так. Сьогодні не так все виглядає. Сьогодні виглядає, дивіться, давайте повернімось до правил. От формула мира практично це дороговказ до повернення, до трансформації глобального політичного простору. І це дуже суттєво впливає, і це, до речі, шокує, досі шокує. Чому її обговорюють? Чому будуть на саміті практично всі важливі держави, включно з державами? Я в цьому не сумніваюся. Буде на саміті. А стосовно формули миру, як на мій смак, дуже точно, стисло, дещо сухо, але точно, прецизно дала визначення, точніше пояснення, дала Ганна Малєр в одному з інтерв'ю, вона сказала, що, буквально я процитую для наших глядачів, з часів Нюрнберга жодних вироків за агресію винесено не було. Були вироки за похідні злочини проти людяності, воєнні, але вироків саме за агресію не було. І це говорить про те, що в світі немає політичної волі карати агресора. Ви погоджуєтеся з таким, поясненням? А це сьогодні є ще одним важливим здобутком України. Ми говоримо про те, що треба з країнами, які підтримують Україну в цілому, з нейтральними країнами побудувати спеціальний трибунал, на якому якраз таки буде абсолютно чітко розібраний злочин агресії, тобто початок війни як такої, де вже автоматично доведено, що в цьому злочині приймали безпосередню участь Путін and вся оця Радбез Російської Федерації, який голосував 22-го за два дні до початку війни. Кооператив Озеро, це називається. Він трошки ширше зараз, тому що там є багато трошки
трошки більш неадекватних людей. Ну, ви подивіться на цей склад, да, подивіться на обличчя. Бачимо. До речі, фізіогноміка чітко говорить, наскільки вони неінтелектуальні. Просто всі закривали очі, акцентуючи Росію, робили вигляд. Дивіться, там нормальні люди, вони ж розумні. Ні, ну Пушкін, розумні, Толстой, що... Достоєвський, Чайковський, і ми все таке, в них же ж є, ну давайте Росія цим торгувала, ну погодьтесь. Вона і сьогодні це торгує, так. Вона хоче Достоєвським замаскувати Горульова, абсолютно, наприклад. Абсолютно. Чи Шойгу. Ну точно. Ну ви розумієте, Достоєвський розумію. І Шойгу. Так, розумію. І от сьогодні розумію. Шойгу – це є Росія. Так. І Горльов є Росія. Угу. А Достоєвський – це абсолютно не Росія. Це людина, яка була вбита там чи загинула в Росії. Абсолютно. Ні, він був засуджений, вбитий, він був да, разом засуджений, там з тими, да, і так далі. Тобто всі ті, ким вони сьогодні, кого вони сьогодні продають, до речі, це дуже важливо. От всі ті, кого вони сьогодні продають, всі. Вони були з іншої країни, вони були з іншого країни, життя, і вони всі були всесвіту. І всі вони були знищені, абсолютно, так чи інакше. Абсолютно. Іван Гумільов, Мандельштам, Волошин, всіх беремо. Цвітаєва, Ахматова і так далі. Тому так, Єлабуги, до речі, Цвітаєва. Не до слова. Зрештою, ми не про Росію зараз і взагалі не про її суб'єктність, ми скоріше про суб'єктність нашу. І от я зараз, ви мені пробачте, але зараз максимально тупе, але дуже скептичне і, можливо, трохи іронічне, як від мене, запитання. От дивіться, Україна – це країна у війні. Це жертва агресії сусідки, колишньої метрополії, яка не вперше вдається до війни проти своїх колишніх колоній. Втім, ще донедавна вона посідала те, про що ми говорили, про суб'єктність. Посідала доволі поважну роль у світі. І от раптом саме Україна починає говорити про глобальну проблему і пропонувати кроки для виправлення. І от скептик, можливо, не дуже далекий, запитає, зараз це на часі? У нас своїх проблем. Чи на часі змінювати світ? Світ змінювати завжди на часі. Ну, це ж ключова концепція людства. Ми завжди щось змінюємо, інакше ми вмираємо. І... Ну, або простішою, деякі проблеми неможливо вирішити, так? Неможливо. Еволюція і революція. Еволюція технологічна. Ми ж бачимо, як поступово якість життя фундаментально зростає в країнах, які є демократичними, свободними і так далі. І ми бачимо спротив, який чинить така країна, як Росія, тому що це архаїчна країна, яка залишилась в 17 сторіччі, вона хоче залишитись там, і щоб не заважали їй так жити. І так далі. І вона чинить спротив. І це революція вже. І перебудова глобального простору – це постійне заняття, яким людство займається. Інакше не буває. Більше того, сьогодні Україна якраз і доводить, що немає ніякої колонії, метрополії, а є суб'єкт під назвою Україна, який воює за своє право бути таким, як вона хоче, проти Росії, яка хоче повернути нас з вами в певні там соціальні відносини чи політичні відносини і так далі. І саме це є, скажімо так, революційною трансформацією глобальної політичної системи. От все, що сьогодні відбувається, ну давайте ж відверто, це не іронічне питання, це правильне питання. От все, що сьогодні відбувається, це перебудова, трансформація глобальної системи. Вона вмерла. От стара система, яка була до повномасштабного вторгнення, працює. Не всі це розуміють. От все, що було до повномасштабного вторгнення. Один з гарантів наших партнерів в той момент, коли нам найважче, вирішує довгі проблеми з мексиканською, не знаю, забором, парканом, не знаю чим. Так, наприклад. Це знову ж таки. Ну, це якби конкретна якась дрібна річ, але вона важлива. Не всі своєчасно розуміють, в якому історичному моменті вони знаходяться. Не всі, але сьогоднішній виступ пана Джонсона, риторика тотально але змінилась. Але почекаємо до неділі за київським часом. Почекаємо до неділі. Давайте неділі, отак от пальці почекаємо, але принаймні ми чуємо з вами певне розуміння, що обнулення репутації для Сполучених Штатів в 21 сторіччі, це виглядає принаймні дивно. А не підтримка Ізраїлю, не підтримка України, чи, скажімо, ігнорування Росії з компонентом зміни правил поведінки на глобальному ринку, це означає, що ви обнулили свою репутацію. Просто я не розумію, ви хочете за свій рахунок обнулити собі репутацію? Ви в неї вкладались, ви побудували там величезну фабрику грьоз під назвою Голлівуд. Ви змушені будувати паркан, тому що до вас біжать люди, безумовно, повівшися на оці фабрику грьоз і все. Звісно. І крім того, ви отримали такий впливовий інструмент, як Федеральна резервна система. Абсолютно. На абсолютно. Соціальні відносини і політичні. Світові фінанси, да. Так. І тепер ви говорите про ізоляціонізм. За 61 мільярд доларів. Вдавайтеся, як кажуть у нас, давайте чесно. Обнулити собі репутацію. Це виглядає круто. Абсолютно. І мені абсолютно здається, що вони це розуміють. Це звісно. Ну, чекаємо суботи в будь-якому разі. Тим не менше, повернімося до формули миру, до прийдешнього саміту і до суб'єктності і позиції України.
Справа в тім, що на момент презентації формули миру на Балійському саміті, ну це Велика Двадцятка, це 15 листопада 2022 року, на той момент Україна, перепрошую, досягла двох великих перемог. Це Харківська операція, Херсонська операція. І якщо це не був, ну скажімо так, тріумф, то точно це був момент упевненості і сили. Будь-які перемовини, і ви знаєте, що це, ну, дипломатичний, напевно, ну, золотий стандарт. Спочатку досягаються успіхи на місці, і потім в сильній позиції люди йдуть на перемовини. Зараз в нас не найкращий час, можливо, він зміниться, всі чекаємо. Але за 8 тижнів у нас глобальний саміт, глобальний інавгураційний саміт миру. В якій позиції ми будемо там? Це ж не про переговори поки що. О, я чекав, що ви так і відповісте. Це не про переговори, це навпаки. Це про те, що Росію треба ізолювати. Щоб всі країни, які досі не зрозуміли, що сьогодні йдеться не про війну за маленьку територію України, а йдеться якраз таки про майбутнє будь-якої країни. От хоче Китай, чи Індія, чи Бразилія, чи будь-яка інша країна, я не про європейські, а про любі там африканські, латиноамериканські країни, хочуть мати гарантовані правила, в рамках яких вони можуть прогнозувати, скільки вони будуть заробляти, з ким вони будуть торгувати, чи будуть вони мати постійні стабільні кордони і так далі. Це про передбачуваність. От саме це треба зафіксувати. А для того, щоб це зафіксувати, треба ізолювати Російську Федерацію. Тобто треба, по-перше, більш жорстко підходити до санкцій. І це стосується навіть тих країн, які не підтримують санкційний режим. Друге, треба більш жорстко підходити до можливості Росії обійти санкції. Ну, тобто, спекулятивно щось на ній заробити сьогодні, тому що це короткострокова стратегія. Якщо ми граємо в довгострокову стратегію, наприклад, Китай набагато більш глобальна країна, ніж Росія, набагато більш глобальні інтереси має і так далі, ну, точно невигідно просто сьогодні мати певні відносини з Російською Федерацією. Оце все треба на інавгураційному форумі проговорити. Дивіться. Росію не треба підтримувати. Вона в такому вигляді завжди буде гарантувати вам нестабільність, непрогнозованість, постійні конфлікти і так далі. Якщо ми сьогодні вирішимо питання трансформації Росії, то тоді ви будете мати свої стратегії і зможете точно там сказати, 10 років будемо жити в певних правилах, 15, 20, 50, немає різниці. От про це інавгураційний форум. Далі, друга складова, до нього ж йдемо. І сьогодні це активно обговорюється Україною на різних майданчиках. Ми ж говоримо паралельно про дві речі. Ми не проти миру як такого, але не проти справедливого миру. Це дуже важливо зафіксувати. Не пропонуйте нам несправедливий мир. Не пропонуйте нам під назвою мир чи переговори капітуляцію. Чому? Тому що ми вже два роки, більше ніж два роки у війні. Друге, пропонуйте нам сьогодні рішення воєнні. Що таке? Це зброя, це ППО, це авіація, це дальнобійні ракети. Це дайте. Ми, по-перше, довели, що вміємо ефективно воювати, а ізраїльське небо довело, що технологічний розвиток країн, які є в проукраїнській коаліції, набагато вищий, ніж у двох монстрів, які ми вчора ще лякали світ. У Ірану, мені здається, що сьогодні репутації Ірану взагалі немає, це абсолютно нікчемна країна, якій треба було точно не атакувати Ізраїль, треба було продовжувати робити вигляд, що вони потужні атакувати там через Хезболу. Це так само, як Росія. І так само Вторая з Росії. Армія міра не бійтесь Росії. І тому Україна говорить, дивіться, ми за мир, за справедливий, ми готові знайти платформи на рішення, давайте про це проговоримо, але паралельно ми хочемо отримати зброю, покарати Росію, тому що мир може бути, ви абсолютно праві, повертаємось до справедливості, до судових процесів щодо авторів злочину агресії. Справедливий мир може бути наступним. Перше, повернення міжнародного права і фіксація, що міжнародне право має отримати інструмент примусу. Якщо якась країна порушує його, треба її покарати жорстоко, а не просто говорити, що, типа, ну ви ж порушили, давайте ви добровільно визнаєте це. Абсолютно. Коли країна-агресор стягує на кордоні, поблизу кордону з країною, на яку ось нападе велику кількість зброї, не знаю, техніки і живої сили, ну, якась структура, якийсь механізм в світовій структурі має просигналити, готується агресія. Автоматично далі автоматично мають бути певні дії, санкції, юридичні акти, судові процеси і так далі. Все, що завгодно. У цього інструменту примусу треба його напрацювати. Друга, третя складова – обов'язкові судові процеси. Військові злочини не можуть бути непокараними. Балканські війни закінчились судовими процесами. Так, це займало певний час. Так само і тут. Може бути взагалі також, там ледь не викрали, здається. Безумовно, так? І Караджича, і Младіча, і так далі. Повертаємось далі.
Репарації. Ну дивіться, ну це якось дивно виглядає, що відновлення України має бути за гроші України чи, наприклад, наших партнерів. Це очевидно, що вони будуть інвестувати, це добре. Угу. І Україна буде реінвестувати щось. Безумовно. Але хто має платити за все, що зруйновано? Хто зруйнував, той, хто так. І це точно треба зафіксувати. І більше того, ці гроші вже мають бути профінансовані Росією. У нас є заморожені активи, це треба все проговорювати. І Росія більше того, має... законопроєкті, який зараз, ну, оголосив республіканці Джонсон, так, чотирьох, да, законопроєктів, ну, в одному з них якраз, ну, тут не стільки до Сполучених Штатів питання, скільки до європейців, тому що ключові заморожені активи – це все ж таки Європа, це все ж таки Брюссель. Але як сигнальне, але США, да, зі своєю федеральною резервною системою і контролем над, до речі, сьогодні фінансово. Була дивна трошки для мене заява від представників Європейського центрального банку, від пані Лагард. Я розумію, що вона абсолютно права з точки зору фінансової системи. Вона говорить, що треба обережно ставитись до можливості використання заморожених російських активів без згоди Росії, тому що це буде певне порушення міжнародного права. Так, тільки при одній умові, що Російська Федерація дотримується міжнародного права, а починаючи акт агресії проти України, вона добровільно вийшла з дії міжнародного права. Тому воно на неї не розповсюджується. Ні, так, ну, само, це як це ж, на активи. Якби, просто треба вбивці. Це постійно повторювати, що це міжнародне право не розповсюджується на тих, Російську Федерацію. Порушує. Безумовно. Ну, якщо ти порушуєш закон, ти поза законом, правда? Ініціативно, ну, це логічно. Ти порушив міжнародне так, право. Абсолютно. А скажіть, будь ласка, мене дуже цікавить. У лютому пан Єрмак заявив, що очікується, що запрошення розішлють 160 країнам. Нещодавно в своєму інтерв'ю, я не пам'ятаю ЗМІ, але неважливо, Зеленський президент сказав, що 80-100 країн ми очікуємо на саміті. Чому скорочення? Не до всіх дійшли запрошення? Ні, чи що? Які процеси? Запрошення є, йдуть переговорні процеси, є відповідна низка країн, давайте все ж таки, які абсолютно їм байдуже все, що відбувається, вони там десь, да, вони в своєму світі. Своєму, так, і так далі, вони не хочуть там заходити в аналіз тяжких глобальних ситуацій, угу, вони для них далекі. Є країни, які, ну, достатньо обережно поводяться по відношенню до Росії, тому що мають певні там залежності, галузеві залежності і так далі. Є країни, які спекулятивно себе поводять з точки зору там політичних заяв. Ми знаємо, навіть в Європі є декілька країн, які періодично дивним чином, будучи в Євросоюзі, отримуючи прибутки і дивіденди від Європейського Союзу, займають таку проросійську трошки позицію і так далі. Тобто є багато мотивацій, але Україна активно проводить переговори з різними країнами. Для нас важливо, щоб були присутні ті, які будуть так чи інакше, сьогодні все рівно йде перерозподіл впливу, да, глобального впливу, які будуть так чи інакше впливати на глобальний політичний процес. Ну, тобто сидіти за таким собі умовним столом і прописувати правила, які можна чи не можна порушувати. Вибачте, але, ну, все ж таки, я розумію, що це питання буде таке наївне трохи, але я хочу запитати, щоб зрозуміти. Нам, ми розраховуємо на якийсь, ну, умовний мінімум, кворум, чи як це назвати. Тобто, от менше цього числа – це погано, рівне або більше – це нормально. А тут не буде такого маленького кворуму. Тут вже очевидно, що буде, як президент правильно фіксує, 80, 100, може більше країн. Тому що багато країн зацікавлені навіть не в тому, щоб справедливий фінал був війни. Це зрозуміло є там про українські 80, 100 країни. 80, 100 – це половина світу. У світі 193. 193, держави. Але тут же, питання, тут же питання впливів, питання домінанти, питання ось, регіональних ось домінант. От тому головне, щоб було запитання. Присутність країн, головне, да, які так чи інакше, ще раз підкреслюю, впливають на глобальний політичний процес. Тобто вони ініціюють перегляд тих чи інших правил. Ну, наприклад, дуже важливо, щоб були такі країни, які відносяться до так званого глобального півдня. Чому? Це впливовий сьогодні сегмент. Угу. Тобто Індія, тобто та ж Бразилія, Південна країни. Африка, ну, не тільки Південна Африка, там цілі, ціла низка країн, які дуже впливові. Китай, безумовно, який сьогодні, на мій погляд, ну, набагато більший і з точки зору амбіцій, з точки зору впливу, не тільки економічного, на глобальні процеси, ніж Росія. І мені здається, що от сьогодні ми, давайте, знову ж таки, об'єктивно подивимось. От є зустрічі пана Шольца з Сі Цзіньпінем, да, вони чітко показують, що Китай абсолютно більше, на мій погляд, ніж вчора, зацікавлений в інтеграції, в співпраці з європейськими технологічними ринками. Для них безумовно це важливо. Як мінімум, компанія ASML, безумовно, голландська, їх дуже цікава. І взагалі я бачу пом'якшена риторики Китаю. Китай розуміє, що він став на набагато більш суб'єктніший, ніж Росія. По-перше, а по-друге, Китай опиняється зараз між двома полюсами. Ну, тобто не полюсами, а виборами. З одного боку, це вибір диктувати свою волю, а з іншого боку, потрібно кудись продавати свої товари. Тут навіть не так це виглядає.
Я задам просто зустрічне питання. Прошу. А навіщо Китаю, який, я ще раз підкреслюю, набагато більш глобальний, має низку своїх там можливостей і має добрі стосунки там і Німеччина, і, до речі, була делегація з міністром фінансів Сполучених Штатів у Китаї і так далі, а навіщо їм розмінюватись на якісь нікчемні маленькі амбіції Росії, яка хоче просто вбивати українців? Просто я хочу зрозуміти це. Це тут же риторично, це відкрите все. Питання. Тут якби навіть я зі своїм там умовним там невеликим, але китайським досвідом не можу збагнути, в чому там сенс. Розумієте? Тому що спиратися на Росію як на джерело ресурсів, ну окей, але це не таке собі джерело ресурсів. Ну як сьогодні воно стабільне, завтра ні. Завтра воно взяло і напало на сусідню країну, почало скоювати воєнні злочини і взагалі стало ізгоєм в цьому світі. Тому що вчора Китай себе недооцінював, вважав, що це рівне партнерство. Що це партнерство, яке дозволить там домінувати от в такому союзі Росія-Китай, домінувати за глобальним там столом переговорів. Можна, да, і так далі. Вчора було це до 24 лютого. Це було до 24-го, чи, скажімо так, вчора це десь пару місяців початку повномасштабного вторгнення. Окей. Коли Китай побачив те, що ми побачили з вами за один день у війні Ірану проти Ізраїлю. Проти Ізраїлю. Що військове партнерство з Росією не має сенсу. Не має сенсу, тому що це набагато менша країна, ніж сама про себе розказувала. Так. І з точки зору навіть військового потенціалу. Так, величезна кількість старого ресурсу, величезна кількість мобілізованого ресурсу. Знаєте, китайською, але для... Росія втратила обличчя. Для Китаю, так. Для Китаю. Ну, для Китаю. Вони ж так і вважають. Для них це важливо. Вони не можуть так швидко переорієнтуватись, сказати, що ні, ми вже там інакше на все дивимось. Ну, тому що це Китай, він більш стабільний, да, глобальний так. І так далі. Але він дивиться, мені здається, з таким презирством на Росію. Ну, тому що хто сьогодні на Росію має дивитись не з презирством, враховуючи всі ті міфи, які достатньо агресивно пропаганда Росії продавала, в тому числі в Європі, що ми потужні, що ми абсолютно вміємо грати на шахівниці. Ми Бжезінського там в першому класі, а також в області балета, середньої школи. Впереді планети, да, всієї. Да, да, да. Сьогодні але, ніхто так але, не дивиться. Пане Михайле, але Китай тягне Росію за стіл переговорів. Ван Ї на Лянгхуї на подвійному зібранні сказав, що значить, Росія має бути присутня. Вона буде присутня? Вони продовжують якраз таки догравати ту гру. І це достатньо коректна поведінка, до речі, Китаю. Треба віддати належне їм. Тобто, як партнерам? Як, да, вони мають певні, да, вони певну партію грають. Вони ж довго вони грають. Вони не роблять цей, значить, історичний кидок шахматними фігурами в обличчя опоненту, да? Ну, це скоріше до Ільфа і Петрова. Ну, да. Я думаю, так. Що в Китаї... Вони так не роблять. Ні. Да, в Китаї Ільфа і Петрова просто не знають в такому обсязі, як ми з вами, ну, знаємо. В такому, да, обсязі ні. Але між тим, повернімось. Ні, вони це не роблять, але вони вважають, що це дозволить розблокувати, як вони вважають, да, якусь дорогу до якихось там домовленостей. Їм треба усвідомити те, що усвідомлюємо ми з вами. Немає ніякої дороги до домовленостей з Російською Федерацією, враховуючи тип війни, який вона проти нас веде. Це конкретний геноцидного типу війна. Це не війна за територію, це не війна за якісь економічні інтереси. Ні, це війна на це знищення. Війна на знищення. А у війні на знищення ти не можеш домовитись, тому що не реалізовано завдання Росії, і ми не отримали сатисфакції. Ми маємо отримати сатисфакцію, забрати все, що ми говорили трошки вище, всі борги забрати. А Росія хоче нас з вами знищити, і вона не отримала це, і ми не отримали. Тобто ця війна буде тоді безкінечною. Тут немає економічного інтересу в цій війні. А Китай думає, що є економічний інтерес, якийсь там є там спроба Росії закріпитись на територіях України, тому що вона хоче збільшити свою там домінацію в Європі і так далі, і тому подібне. Це все фікція. Просто треба це все пояснювати. З Китаєм, до речі, треба працювати, тому що вони якраз таки усвідомлюють оці всі трансформаційні процеси, які сьогодні в глобальному світі. І вони, до речі, не очікували, що будуть набагато більш впливовіші політично, не тільки економічно, а політично, що це буде такий швидкий процес. Вони думали, що цей процес буде, чому і вони і Росію тримали біля себе. Тому що думали, що Росія набагато глибше розуміє глобальний політичний процес. Так, абсолютно. Абсолютно. Просто в Росії знайшлася певна достатня кількість, скажімо так, китаїстів, фахівців з китайської культури і мови, так, плюс Китай, велика діаспора ще оцих білогвардійських, котрі там з Колчаком відступали у Харбіні. І тому зв'язки, знаєте, це все, Москва, Пекін, всі ці речі, вони створювали таку ілюзію, дійсно, братерства, значить, там якоїсь близькості і так далі. Тим не менше, пане Михайло, можемо ми повернемося до... Отже,
Перший інавгураційний, і це підкреслено навіть на сайті президента, саміт – це не про переговори. А коли будуть переговори? Чи вони взагалі можуть бути в цьому форматі на другому саміті, третьому? А президент коли? Про це чітко сказав, до речі. Він же про це публічно говорить. Дивіться, ми розуміємо так, ми фіксуємо, що є тільки одна справедлива формула, яка дозволить прийти до миру. Але для того, щоб по ній йти, треба, по-перше, її зафіксувати в глобальному просторі як домінантну, а це якраз таки інавгураційний саміт має зробити, а паралельно з цим ми маємо нанести тактичні поразки Росії на лінії фронту, для того, щоб вони усвідомили, що далі немає сенсу продовжувати експансію, ну чи там будуть обвал лінії фронту і так далі, і тому подібне. Це два паралельних процеси. Для першого потрібно зафіксувати свою політичну присутність на глобальному ринку, а з другої точки зору потрібно все ж таки наситити нас тією необхідною кількістю, математично вивіреною кількістю зброї, яка буде вирішувати конкретні тактичні завдання по лінії фронту. З урахуванням типу війни і етапу війни. Ми з вами розуміємо, що таке сьогодні Росія використовує проти нас з вами. Використовує те, що ми побачили знову ж таки в небі над Ізраїлем, і що можна технологічно спокійно вирішувати. Ракети, дрони, синхронізована каскадна атака. Але кабів не було. Зараз перейдемо до кабів. Для цього, щоб цього не було у Росії домінантно, потрібні додаткові системи ПРО. В певній кількості, ви бачите, що сьогодні йдуть постійні розмови на рівні наших партнерів, вони шукають можливості або купити, бачимо ініціативу і пана Рюте, і пана Шольца, знову ж таки. Чехію не забуваємо. Чехія – це снаряди, да, так, і так далі. Друга складова – по кабам. Знову ж таки, єдиний аргумент по лінії фронту, який сьогодні Росія демонструє, я не беру там мобілізованих, не беру ці штурмові загони, які там частково щось десь там на 20 метрів просуваються, потім відступають і так далі. На багі, на мотоциклах і так далі. Беремо каби. Оце треба прибрати. А для цього потрібен авіаційний компонент. Він у вас з'являється, ви інакше ведете безпосередню війну на лінії фронту. І так далі, і тому подібне. Далі, повертаємось до нафтопереробки. Ми про неї трошки говорили. Для того, щоб знищувати, не треба воювати кількістю проти кількістю безпосередньо на точці зіткнення. Що треба робити? Дальній підступ. Для вас, для цього вам потрібні дальньобійні дрони в великій кількості, дальньобійні ракети. І тоді ви знищуєте все, що Росія може виставити, тому що їй треба це підвести. Ви можете знищити на відстані 50, 100, 150, 300 кілометрів. От про це ми говоримо з партнерами. Це як американські говорять про те, що якщо хочеш зробити правильну роботу, тобі потрібен правильний інструмент. Для цього всього. Для геноцидного типу війни, пане Олексію, для геноцидного типу війни у вас може бути тільки одне. Ви маєте завдати суттєвої поразки саме в безпосередній війні. Все інше – це фікція. Всі інші розмови, дипломатичні якісь можливості. Поки вбивця не буде покараний, ви з ним не домовитесь, тому що для нього вбивство є способом існування. Він не буде мова не йде про те, щоб домовлятися саме з убивцею. Убивцю потрібно піддати спеціальному трибуналу, правда? Правильно. Якщо він фізично доживе, з урахуванням того, що я бачу сьогодні в Росії, як тільки пройде обвал лінії фронту, ми побачимо з вами, що не всі вбивці, не тому, що ми їх захочемо, скажімо, фізично прибрати, а тому, що вони не зможуть фізично вижити в зовсім іншій ситуації політичній в самій Росії. Тому що багато хто захоче списати, щоб цього не було як свідчення, захоче списати, чому взагалі ця війна виникла. І тому такі суб'єкти, які глибоко занурені у мотивацію війни з боку Російської Федерації, вони просто перестануть фізично існувати і не зможуть потрапити на скам'ю підсудних. Вони просто це ще не розуміють. Оце очевидно. Тому що ви, дивіться, от нова російська еліта, післявоєнна, яка прийде... Яка зараз в Європі? Ні, це дисидентська еліта. Російський триколор без червоного? Вона буде завжди дисидентствувати. Ну, може, отримає можливість зайти в парламент, це як було, коли ранній Єльцин був і так далі. Але ми говоримо про ту еліту... Вони мають постійно грати на Віола да Гамба, наприклад, і бути дисидентами. Безумовно, це ж класика для Росії. Біла гвардія, так. Має бути дивність, странність. Треба любити салат Цезар, але вибирати звітом куртку. Так. Безумовно. Цікаво. Ми говоримо про еліту, яка прийде замість путінської цієї еліти. Ну, вона ж захоче знищити багато доказів, що вона теж приймала якусь участь у війні як такій. Це ж очевидно. Знаєте, коли
Ілля Пономарьов сидів в цій студії, тоді ми ще тут сиділи за столом, і він мені розказував, що ми там все реформуємо, прийде нова еліта. Я його запитав, куди ви ділите ГБ? Гебню. Куди вони подінуться? Нова еліта може прийде, Гебня залишиться. Вона залишиться, вона спробує взяти їх під контроль, і вони підуть на нову спіраль. Тому повертаємось. Росія завжди одне і те ж саме проходить. Вона завжди буде повертатись до авторитаризму, як до єдиної системи, яка може контролювати цей простір. Чому? Що? Що її зводить з розуму? Великі обшири? Ні, руський дух. Руський дух? Я просто скажу, да? Руський мір. Буде більш зрозуміло. Вони не можуть інакше існувати. Їм потрібен пахан, їм потрібна зона, їм потрібні відповідні кримінальні правила, в рамках яких вони можуть... В них закони – це і є кримінализовані правила. І так далі. Вони не можуть інакше. Тому що це культурний... Їм потрібен так званий порядок. Да. Вони такими є варварами, які просто періодично роблять вигляд, що ми розуміємо, що таке слово демократія. Ми вміємо його написати без помилок і так далі. Але дивіться, ми ж про це говорили. Всі, хто більш-менш свободний, вони ж всіх знищують. Своїх знищують. Так. Це обов'язкове правило. Так. І вони завжди йдуть по одній цій спіралі і приходять до одного. В нас є цар, в нас є генсек, в нас є пахан, в нас є Путін, в нас є Сталін і так далі. Неосталінізм – це конкретна концепція. Не тому, що Сталін такий розумний і побудував цю систему, не тому, що Путін. Ця система вони лягає на ментальність. Я просто періодично раджу людям, ви подивіться на біографію Сталіна, подивіться на біографію Путіна, подивіться, хто це, послухайте, як вони розмовляють, послухайте, який в них лексичний запас, хто вони з точки зору інтелекту. І ви зрозумієте, що це не вони побудували систему, це система побудувала сама привела, себе, їх обрала, а потім поставила. Оце пахан. Буде це Путін, буде це Патрушев, немає різниці. І Росія завжди проходить по цьому шляху, тому що треба. Ця війна якраз таки, вона і має трошки інакше потім реалізуватись в Російській Федерації. Вона має бути набагато більш компактною, вона має бути набагато більш малою з точки зору впливу на глобальний політичний процес. Не треба давати їй аванси, які, пам'ятаєте, коли розпався Радянський Союз, всі такі, а давайте ми Росію будемо обнімати, робити членом Європи, там, давайте ми їй там авансу так, надаємо, кредитів надаємо, давайте, ну це ж круто, це ж демократія, дивіться. І так далі. Давайте «Вєтер перемен», «Скорпіонс» прийде там на Красній площі, розпіває. Да. Це ж нонсенс. Ми жили в Німеччині, коли рухнула, ну, впала стіна. Я пам'ятаю просто цей Window Change, який там лабав по телебаченню, АРД, ЦДФ, все на купу цілодобово. Долабалося. Да. Пане Михайле, ми вже... Я би ще розмовляв, насправді, але от давайте повернімося, в нас залишається буквально 5 хвилин. А чи сама формула миру зараз не є предметом перемовин? Тому що ми бачимо альтернативи, і навіть одну з них, яку нещодавно опублікували, а потім ваша колега сказала, що це фейк, це так званий китайський мирний план, турецький, перепрошую, мирний план. Ні, немає. Що це було? Чи є альтернативи? Це періодично вкиди йдуть з російського боку, частіше за все. Вони хочуть прийти до формули, яка буде капітулянською для України. В будь-якому випадку. Типа, давайте віддасте якісь землі. Тобто, як лікар в минулому, ми можемо проаналізувати симптоми, симптоматику? Симптоматика дуже проста. Що вони хочуть? Вони хочуть не програти війну і отримати оперативну паузу. Це єдине, зберегти, що їх цікавить. Обличчя, да? Типу. Ні, це навіть не про обличчя. Вони не збережуть обличчя однозначно, тому що всі бачать, що це фейкова країна і так далі. Але вони не хочуть програти, тому що якщо вони не програють, тоді вони залишаються мілітарною державою, еліта не змінюється, але вони проводять далі мобілізацію, у них багато буде армій. Ну, і вони зможуть далі продовжувати суттєво. Вони сьогодні, дивіться, сьогодні вони ведуть себе набагато більш знахабніло з точки зору пропаганди. Так. Вони погрожують Європі постійно і так далі. О, там Медведю, вони, там да, пише, що... Ну, це дивний персонаж, це анекдотичний, да, і так далі. Але вони хочуть зафіксуватись, заморозитись там на півроку, на рік, за цей час апгрейдитись, попрацювати над помилками, накопичити ресурсу снарядів, також не вистачає, як і нам, тому що північнокорейського багато, але він не є таким, ну, адекватним по якості. Через раз вибухають у стволах. Да. І вони хочуть наступний етап, підготуватись до наступного етапу. А за цей час вони хочуть розбалансувати паузу, Європу, нас з вами, ввести в депресію, щоб звідси люди втікали. Вони будуть періодично обстрілювати, навіть при заморозці конфлікту, періодично обстрілювати той же Харків. Казати, саме тому ми не знаємо, хто стріляє. У нас просто 3 хвилини залишається. Да. Я вас готовий слухати ще 2 години, як мінімум, але 3 хвилини залишається ефіру. І саме тому
майбутній глобальний інавгураційний саміт миру і українська формула миру, продовжіть, будь ласка, мають остаточно зафіксувати тільки єдину формулу справедливого фіналу війни, який поверне нас до міжнародного права як домінантного міждержавного інструменту. Все інше не має сенсу обговорювати. І абсолютно, як тільки ви на інавгураційному саміті фіксуєте ось формула миру, все інше... Починається дискусія. Ні, там на саміті миру, тому що це ж попередньо вже проговорюється, угу, всі говорять, так, розуміємо. Тобто приїзд, прибуття на саміт є згода. Ну, по суті, це згода сказати, що ми розуміємо шлях, по якому, угу, треба пройти до того, щоб дійти до справедливого фіналу. І в цьому є задум президента України зафіксувати три речі. Перше – суб'єктність України, функцію розуміння справедливого миру як такого, і третє, підкреслити, що це не тільки концепція України чи проукраїнської коаліції, а що це концепція глобального саміту, ну, глобального миру, великої кількості країн, які усвідомлюють всі ризики, які генерує війна в Україні. Ми, до речі, вклались в три хвилини. Вклалися майже, ще хвилина, здається, залишається. Прошу підказати, півтори хвилини залишається. Що може завадити, що може допомогти? Суботнє голосування у Конгресі допоможе нам? Допоможе. От все, безумовно, що стосується. Дуже важливо. Перше. Суттєва зміна риторики. Не треба толерувати будь-які заяви Росії. Не, угу, треба говорити, що ми там з Росією щось можемо там і так далі. Це стосується. Це не нас стосується. Ми достатньо жорстку позицію займаємо і так далі. Друге. Допоможе реальне надання військової допомоги Україні. Це не тільки голосування у Конгресі. Це і пакети, і патріоти, і дальнобійні ракети, будь-які пропозиції, збільшення і так далі. І третя складова – це відмова від, наприклад, того, що Росія десь має присутня бути. Ну, наприклад, на рівні там Олімпійських ігор чи так далі. Угу. І це теж треба проговорити, навіть в нейтральному статусі. Будь-які представники. Сьогодні, до речі, гарна заява була, щоб зафіксувати це ПАРЕ, абсолютно, чи не ПАРЕ навіть, а Європарламент чітко, ні, ПАРЕ саме, говорить Рада про те, Європи, що раджу всім не визнавати легітимність Путіна як президента Росії. Тому що не тільки... Здорово. В рамках війни, а тому, що він порушив Конституцію, певну, Сюди, кількість термінів і так далі. І це дуже важливо. Він звинувачував Україну, що у нас нелегітимний, а сам? Ну, в нас все легітимно, Сюди, на відміну, у нас завжди конкурентні вибори, ми ж це розуміємо, Сюди, м'яко кажучи, на відміну від Російської Федерації, яка є класичною авторитарією з геноцидним компонентом навіть на внутрішньому просторі. І агресором, ну, про долю якого і про те, що з ним робити, будуть говорити на, власне, саміті, і на саміті. Ну, з агресором зрозуміло, що робити. Ні, що з ним? Що він з ним? Він має сидіти так, на скамі підсудних, хто з них залишиться, вони там мають сидіти для того, щоб подивитись. Це ж фантастично. Це те, що в історії має бути закарбовано. Ви побачите абсолютно змінений психотип, угу, людей, які будуть, угу, подавлені сидіти на скамі. Заради цього треба дійти до фіналу. Олександра Матвійчук сказала мені, наша правозахисниця, лауреатка Нобелівської премії, в час інтерв'ю колись, 2 роки тому, вона сказала, я вдягну червону сукню, намащуся красною червоною помадою і сяду в першому ряду. І буду отримувати задоволення. Пане Михайле, мені дуже приємно було з вами сьогодні говорити. Ми, можливо, обговорили трохи сумбурно, але я думаю, що змістовно. Я нагадаю, якщо ви ще не знаєте, про всяк випадок, мало ли, може нас хтось дивиться, хто не знає, що це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був у нас сьогодні в гостях на програмі «Акцент». Ну і хочу нагадати, що всі проекти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» ви можете дивитися на нашому YouTube-каналі, адресу зараз бачите на екрані. Марафон же «Єдині новини» триває далі. Власне, новини, залишайтеся з нами.